Друзі, погодьтеся, чи не щодня Тернопільський драматичний театр імені Шевченка тішить нас новими і новими виставами. Але чи знаєте ви, як правильно поводитися в театрі? Якщо ні, ми це негайно виправимо, тому що прямо зараз у студії «Файного ранку» будемо про це говорити. І я хочу одразу ліричним відступом розпочати і представити. Чому? Час стрімко летить, і ми давно не їздимо в театр на каретах, але це не заважає нам пам'ятати про добрий тон, про правила доброго етикету у театрі. І зараз ми сподіваємося, що ми для багатьох тернополян зробимо такий екскурс у світ етикету, допоможе нам у цьому керівник літературно-драматургічної частини Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, пані Ірина Папуша. Доброго ранку. Доброго ранку. Насправді, раді вас бачити у студії «Файного ранку». Як на мене, ця тема є доволі актуальною, тому що, наприклад, я частенько, відвідуючи театр, зустрічаю різноманітних людей, так, їх там багато, там постійно аншлаги, але не всі однаково одягнені. Тому я хочу розпочати з правил дрес-коду. Чи існують вони, направду? Ти дуже правильно розпочинаєш. Театр от так в театральному, от серед акторів, на говорі починається з чого? Правильно, з вішалки. Ми знімаємо перш за все одяг. Дуже гарно ти поставила перше питання. Дякую, ти мене похвалили. Дуже приємно. Стосовно одягу. Раді будь-якому глядачеві, який до нас приходить. Ми не є такими снобами, які, знаєте, от я така тітка, яка буду всіх страшити, я отак от все знаю. От така. Ми шанобливо відносимося до кожного, хто до нас приходить. Театр, так, він починається з гардеробу, з вішалки, але для мене театр, для глядача, коли я проводжу якісь пані екскурсії, кажу, починається з ознайомлення, куди ти йдеш насамперед. Усвідомлення, ознайомлення? Залежно від того, як ти придбав квиток, чи ти його, чи тобі подарували, чи ти йдеш організовано, чи ти запрошуєш дівчину. Від цього теж є такі маленькі нюанси і точності. Для мене театр починається з каси, тобто, відповідно, ви придбали квиток, так? Якщо на квитковій, тобто це є чергова якась вистава або прем'єра, не написано зайвих якихось там зауважень, про дрес-код, скажімо, чи це оренда, орендує театр, так, і обов'язково смокінг, чи сукня. Вимоги, так. Ви повинні поглянути, ви повинні також поглянути на квиток, у котрій починається вистава, аби не запізнюватися, врахувати час, щоб, якщо о 19.00 розпочинається вистава, то вистава затримується тільки з того моменту, коли ще доходять люди, бо ми вже знаємо, яка кількість людей до нас сьогодні в такому завітає. Випадку театр змушений підлаштовувати. Підлаштовувати під глядача. Ми взагалі все робимо тільки для глядача. Ви зайшли красиво одягнені. Зараз немає так проблем, скажімо, в переважної більшості. Так, всі приходять святково вбрані. Розуміють, тому що, куди йдуть. Так, куди йдуть. Вони чекають цього дня, вони вбираються, жінки собі роблять зачіски. Ми лише можна зауважити, що не робити надто високих. Це заважати. Аби не заважати глядачам, які позаду вас. Які будуть позаду, які збоку. Не наносити на себе надто велику кількість парфумів, тому що в залі у нас майже 600 осіб, це теж буде впливати на... Суміш буде ароматів, якщо... Так. Може, в когось алергія, отаке. В сумочку собі жінка може поставити якийсь льодяник, якщо вона знає, що кашель чи щось там може виникнути. Так. Почнемо з того, як ви зайшли. Вас зустрічає повністю служба глядача. У нас вона розширена. Багато людей, які зустріли вас, перервали вам квиток, вказали, як пройти до білетера. У нас є пані Наталя Костецька. Запропонує вам придбати. Це такий своєрідний гід по місцях. Так. Вона знає будь-яке, от яке крісло її не назвеш. Так, перед тим ви роздягнулися у гардеробі. Інколи нас запитують, а вас холодно? Вже немає таких проблем. Театр чудово опалюється. Це, скажімо, вже такі пережитки ще з попередніх поколінь. Власне, от, як ви кажете, зараз на каретах під'їжджають. Так. В ошатних сукнях, чи холодно, чи тепло. Якщо ви бачите, що погода дозволяє собі якісь моменти, ви можете на
накинути шаль. Ну, чоловік може прийти у піджаку, не обов'язково галстук. Головне, щоб вільно ви себе почували, і взагалі, щоб одяг вам був зручний. До моменту одягу ще можу зазначити, що не всі вистави зараз в театр сучасний. Вистави можуть відбуватися не лише у центральному глядацькій залі. Є вистави на малій сцені, де у вас більше спілкування з актором і можливо так ближчий і якийсь такий, можливо, не зовсім домашній, якийсь такий актор бачить вас, і можливо його теж може щось пантеличити, скажімо, у вас відволікти якийсь елемент. Ну зовсім по-іншому. Або, скажімо, ви теж знаючи, як коли ви придбали квиток, де відбувається вистава. Якщо це, скажімо, інша локація, то ви теж вже не вбираєте вечірньої сукні, так аби вам було зручно. Скажімо, у Херсонському театрі вистава відбувається в лісі. У Івано-Франківському театрі вистава «Гамлет» йде в підвальному приміщенні. Ну, так, щоб вам було зручно. Тобто всі ці моменти ви повинні передбачити. Якщо це для вас сюрприз, ну, вже буде так, як буде. Наступного разу ви побачите, як поводять себе люди поруч, а ваш партнер, який хотів вам зробити сюрприз, мав би передбачити все наперед. Дуже хотілося би, щоб глядач був театральний, можна поцікавитися, хто автор п'єси, хто режисер-постановник, за жанром, яка це вистава, передивитися анонс, як правило, анонсуємо, і ваше телебачення теж анонсує наші вистави. Безпосередньо ви вже знаєте, хто в головних ролях. Інформації предостатньо, аби ознайомитися і зрозуміти, анотацію вистави, так, на що ви йдете, як ви себе маєте налаштувати і свою партнерку, так? От, придбавши програмку, ви проходите до залу. Якщо ви йдете з партнером, то, відповідно, він вже орієнтується, придбавши квиток, є схеми театру намальовані на сайтах. Так, і перед тим, як ви придбали, ви вже так. Або пані адміністратор вам вкаже місце розташування у залі. В будь-якому випадку сядете на своє місце. І якщо ви переживаєте, як ви це маєте зробити, то, повірте, наша служба працює так, що вони бачать, хто заходить, хто як орієнтується, чи роздягнулися, вони на випередження до вас підійдуть і допоможуть вам зорієнтуватися. Якщо партнер, так, ви проходите до ряду, жінка спереду, партнер позаду, вказує вам місця. І якщо вже в ряду сидять люди, то не спиною, так дуже негарно, а обличчям до тих, хто сидить уже за місцем. І от ви вже пройшли, ви вже сіли, ви розглядаєте прекрасну залу, наш театр дуже візуально дуже привабливий, це архітектурна пам'ятка, ви можете собі зробити селфі, ну, без цього не обійдеться, запостити себе в соцмережах і написати: «Мамо, я 2 години буду у театрі». І коли вже ви почули перший дзвінок, другий і третій, просять вимкнути мобільні телефони, то їх просто потрібно бодай би поставити на літачок. Бо коли йде монолог актора, він спілкується з залом, йде певний момент, і тут пілілі-пілілі-пілілі. Це відволікає. І всі, що відбувається, чи це сучасна постановка, і тут «Я в театрі». І так ще голосно, і вже тут і знову відбувається дзвінок. І це може дзвінок продовжуватися впродовж цілої вистави, так, в різних куточках. Так, дуже так нечемно і негарно. Якщо ви не знаєте, як вимкнути мобільний телефон, то попросіть свого сусіда, інколи буває це навіть і старше покоління, які не знають, як вони так хвилюються, переживають, потурбуйтеся все це зробити до третього дзвінка. І коли вже під час вистави, і взагалі, коли ви прийшли до театру, свої емоції можна трішечки стишити. Все-таки ми, ну так кажуть, театр – це теж храм мистецтва, так, відповідний, храм. Тому не потрібно, коли ви прийшли, скажімо, з компанією, десь у фоє, чи «А, йди сюди, махати руками, робити зайві рухи». Ну, стримано, тим більше наше приміщення дуже дозволяє. Воно збудовано не, скажімо, як палац культури, а все-таки як театр, великі дзеркала, мармурові перила. Ну, так воно вас налаштовує на певну атмосферу. Так. Стишивши свої емоції, коли відкрилася завіса,
ви споглядаєте сценографію, ви зачаровуєтеся грою акторів. І, звичайно, ваше реагування, ви можете, ми не можемо стримати емоції акторські і глядача. Ми чекаємо цих емоцій, і актор чекає цих емоцій. Особливо, коли це щирий сміх і аплодисменти. А як же, аби зруйнувалася стіна і пульсували у всіх серця відкрито. І чекаємо і сміху, ми чекаємо і сліз, але теж, можливо, в якусь певну міру. Якщо є комедія дійсно така смішна, ага. Ну інколи так, або сміється якась жінка таким зеленим сміхом, вона заводить і певну і міру і зал. І вона вже підневільно стає також, можливо, якимось таким своєрідним. Але воно це дуже теплі відчуття, так? І за кулісами всі знають, ого, гарно сприймають. Це на щастя мати такого глядача. От, тому ми не забороняємо свої емоції, якщо вже хтось себе інколи нечемно поводить в залі, інколи це бувають замовні вистави, шкільні, доводиться трішки нагадувати дітям, стримувати, що це не фільм, коли гасне наша люстра, чи та чарівна, величезна, красива, не потрібно свистіти, тупотіти ногами, шуміти, не потрібно їсти, шарудіти цукерками, насінням, дуже, дуже негарно. Ну, це з моментами такого трапляється. Менше, але є. І, звісно, взагалі я у цьому випадку був би більш радикальний зі сторони адміністрації театру. Я б взагалі заборонив дітям, от коли йдуть, мова йде, наприклад, про заказні замовні вистави, проносити заборонив би дітям проносити їжу. Абсолютно. Оце, бо шарудіння паперовими і целофановими пакетиками, ну, надзвичайно. Діти є діти, так. Ми це розуміємо. Для того так, виховано. Для того їм і в школі це нагадують, але це є діти. Знаєте, там десь треба підказати, сказати, вони слухняні, ніхто вже не чемний, тому того адміністрація має право чемно зробити зауваження, за третім разом, можливо, попросити покинути глядацьку залу. Якщо вам вистава занудна, чи щось вам не так, ви обурені, то не потрібно дуже так голосно себе поводити. Зрештою. Так, ну, зрештою, це право кожного. У антракті ви маєте повне право дочекатися антракту і спокійно покинути глядацьку залу. І коли завершується вистава, коли вже всі на такій кульмінаційній ноті, то дочекатися загального поклону акторів. А це відбувається, як правило, бо постановка поклону – це також певна постановка. Це як ще правило, елемент закінчення вистави. Вистави, так, коли вже знімаються маски, і коли вже актор сам по собі, він себе демонструє, і, як правило, починається з найменшого і до головного персонажа, тоді, коли з'єднуються актори, йдуть тричі, а то й більше за вашими емоціями на поклон, ви можете подарувати квіти, повітряні поцілунки, все, що ви бажаєте. Для актора це найбільше задоволення. В кінці вистави ви можете підійти і взяти автограф на тій же ж програмці, яку ви придбали, або і залишити собі пам'ятку. Так. І дуже негарно, коли, і нечемно, коли актор, він вже бачить, коли повністю світло вімкнене вже після вистави, він вже бачить ваші очі. І коли ви покидаєте і біжите до гардеробу, чи бо ви не встигаєте, повірте, цих 5-10 дуже хвилин нічого не врятує, а за 10 хвилин служба адміністраторів працює так потужно, що хвилин всі 15 і всі встигають покинути приміщення. Ну, дочекайтеся того моменту останнього, коли ви можете подивитися акторові в очі, а він вам. Ну, це найбільше такий катарсис, як для мене. Тому бажаю усім придивлятись, прислухатись, запитувати, читати, ну і бути з нами. Дякую.